PayPal Україна що для Еці та інших маркетплейсів? Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Ви вже, мабуть, чули новину, що з 17 березня PayPal в Україні працює уже повноцінно. Але ми з вами маємо бути дуже уважні і дивитися, а що ж насамперед тут написано. Переводимо першу частину. Українські клієнти тепер можуть надсилати та отримувати платежі між родиною та друзями. І ми тимчасово відмовляємося від плати за всі ці українські рахунки, обмінний курс та комісія третіх сторін можуть застосовуватися. Якщо ми далі все з вами почитаємо, то ми зрозуміємо, що фізичні особи між собою можуть відправляти та отримувати платежі українці і можуть прив'язати карти Visa, MasterCard і отримувати ці кошти на карти або робити. А також можна робити покупки в інтернеті. Переказувати, якщо українці будуть за кордоном, то переказувати з адреса PayPal на PayPal. до 30 червня скасовано комісія для українців. А що ж з Etsy та іншими маркетплейсами? От тут нам. Потрібно бути дуже уважними. Дивіться, ось я спеціально виділила тут написано, що отримувати кошти між сім'єю та друзями. І я почала шукати інформацію, як же зараз на даному етапі це трактують для маркетплейсів. І ось що я знайшла на сайті Seller Online. Вони зараз а, цю новину трактують для підприємців, для людей, які працюють на еці, по-іншому. Ну як, а не то, що по-іншому, а не так. Райдужно не так гарно, як би нам хотілося. Що це означає оця новина, як працює PayPal в Україні 17 березня? Вам можуть присилати донат, пожертвування, лічний перевод, обща сума за період ограничена, а вам не можуть. Прислати бізнес платеж, тобто, як адрес для прийому оплат платежей Сетсі або другої продажної платформи це не сработает. Вивод средств возможен тільки в гривнах на карту Українського банку. Робимо з вами висновки. З цього пояснення виходить, що ми, ми не маємо права, не маємо змоги поставити нову, адрес, нову адресу PayPal, яку ви зареєструєте на маркетплейсах. Цю новину я ще на своєму магазині не опробувала. Я Підприємець. Тож я пам'ятаю, що на PayPal була функція, коли ви окремо відкриваєте аккаунт для бізнесу. Ось чому мені, як Підприємцю ця новина вона дуже радує тим, що радує, що між українськими громадянами, між людьми, між сім'ями, між друзями починає працювати PayPal. Це те, що можуть допомагати вам і за кордону. А якщо ви за кордоном ви можете допомагати своїй сім'ї, це дуже важлива новина, це дуже важлива, ну скажем така. Такий подарунок, плюс що до 30 червня скасовано усі комісії для українців, а от все-таки ж з маркетплейсами маємо бути обережними. Якщо у вас це не спрацює нова адреса, то не дивуйтесь, ми знайшли з вами ось таке пояснення. Дякую, з вами була Прохоровська Світлана. Удачі вам в усьому. Я вірю, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!